Це сьогодні тут прибрано. Ще вчора тут була гора ялинок, які продавці не встигли реалізувати до Нового року. Тож єдиним рішенням знайшли – викинути їх. Новина про викинуті новорічні дерева з'явилася в інтернеті буквально за годину до Нового року. Її оприлюднив у мережі Facebook очевидець Едуард Влад. Сотні ялинок кинуті просто неба на п'яному базарі. Львів'яни тримали ціни до останнього, а потім просто викинули. А були бабусі, котрі через безгрошів'я брали лише декілька соснових лап. Для запаху. Ситуація неоднозначна, як на мене. І ще, хто не встиг, не зміг, забув купити додому ялинку, ноги в руки і на п'янчик. Вибір є, цін нема. Вже за кілька днів підключилися й інші містяни до популярної теми в соцмережі. Отаку братську могилу із пошматованих пухнастих лісових красунь, ялинок, які не знайшли своїх покупців, ціни сягали 900 гривень. Я побачила сьогодні на п'яному базарі. Чіпів на них не побачила. Поліція, влада, де ви? У міській раді кажуть, що ялинки з вулиці, де їх залишили горе-продавці, викинуть на інше сміттєзвалище. Скоріш за все, у Барвінку. Всього на реалізацію зелених красунь міська рада видала 35 дозволів. І саме тут, у мікрорайоні П'яний ринок, їх була левова частка. Вчора з силами комунальних підприємств було прибрано покинуті ялинки. Вивезуть, як все, всі відходи, які прибираються. З питанням видачі дозволу на торгівлю ялинками повинен, перше, мати сертифікат на ялинки, друге, мати накладну, де вказано, яка кількість ялинок закуплена, де саме, за якою ціною. Найбільше було зафіксовано видачу дозволів саме по вулиці Бородіна. Там було видано 21 дозвіл. Більше того, у четвер, 28 грудня, муніципали виходили в рейд і фіксували продавців ялинок без дозволів. Виписали 10 протоколів. Звідти не всі поспішали йти. Основна маса на Бородіна була із Львівської області. Тобто ми підготували матеріали адмінсправи і відправили вже по місцю прописки. І вже адмінкомісія там вирішує, поки лист дойде, ну нехай 3 дні лист доходить, і вони вже вирішують, що вже робити, який штраф, або закриють протокол, або оштрафують. Ну, це вже якби прерогатива адмінкомісії. Гілля на тротуарах та внутрішньоквартальні території – це залишки, що нагадують про продавців ялинок. І, до речі, така ситуація із зеленими красунями в Ужгороді не перший рік. У міській раді кажуть, аби подібне не повторилося, прийматимуть жорсткіші норми видачі дозволів на їх торгівлю.